Звичайне диво під ялинку. Традиційно наприкінці року організатори міського аукціону підбивають його підсумки та розподіляють зібрані кошти. Спілка бджолярів «Травневий мед» співпрацює з Центром психологічної реабілітації дітей близько 3 років поспіль. Організовує фестиваль «Звичайне диво» головний бджоляр та добродій зі своєю командою в Сьоме. Зараз завдяки доброчинності у медпункті триває ремонт. В результаті продажі лотів було виручено 7 тисяч гривень, які шли на ремонт изоляторного отделения нашего медблока. Большое спасибо всем, кто принял участие в этом аукционе. Цей проект цілком направлений на те, щоб зміцнити стан здоров'я діток, які перебувають у цьому закладі, поліпшити їх умови перебування тут. Наша функція – матеріальна допомога. Я хочу звернутися до мешканців нашого міста з проханням залучатися до нашого проєкту. Солодка команда Олександра Карауша не єдина. Мережа бджолярів з великими серцями існує по всьому світу. Цього разу вітання з необхідними презентами надіслала Раїса Дудко з Америки. Мед – це здоров'я, полезно. Діти приймають його. Навіть люди з Америки, які знають про цей дитячий будинок, вони неодноразово вже передають сюди посилки. Вони прислали 4 посилки больших. Памперси – це постійно потрібно. От, розвиваючі ігри, рюкзаки школьні для дітей. Хто солодким, а хто одягом і навіть технікою. Центр психологічної реабілітації має чимало друзів та партнерів, небайдужих до дітей, які опинились у скруті. Наприкінці року вони відвідали зимове свято, прихопивши з собою презенти. На шахтостроїтельному управлінні серед наших трудящихся брошен кліч о помощі нашим дітям. И все неравнодушные родители, у которых есть дети, у которых остаются, допустим, какие-то материальные ценности, мы все отправляем сюда. Для детей очень много и детских вещей, и подарки, и техника бытовая. На сьогодні в Центрі психологічної реабілітації перебувають 54 дитини віком від 3 до 18 років. Гостей прийняли тепло, заспівали та затанцювали. А вихованці центру переконалися – дива існують, якщо в них вірити. Ірина Павленко, Владислав Казак. Цей день.